Хто на роботу, хто в школу, хто в лікарню. До Великого Березного жителі трьох сіл – Ростоцька пасіль, Бегендянська пасіль та Костева пасіль – їздили майже постійно. Та після того, як автобус до районного центру курсувати припинив, люди забили на сполох. Ми ходимо по 8 кілометрів ранком пішком, по 5 кілометрів, добираємося до роботи, не маємо чим. Я, наприклад, лічно, сама дійсно, я на пенсії 8 років вже, але я йду 5 кілометрів, люди навіть повідять, 6 кілометрів пішки, бо я се добрала до роботи в район. Така проблема склалась через те, що попередній перевізник відмовився обслуговувати маршрут за станом здоров'я. Щоб провести конкурс на перевезення, треба витримати відповідну процедуру, а на це потрібен час. Належним чином, згідно чинного законодавства, ми об'явили конкурс на заміщення перевізника по цьому напрямку. По чинному законодавству він повинен тривати десь місяць, потім вже буде розглянуті пропозиції. Але, тим не менше, ми розмовляли із перевізниками напряму за межами конкурсу. Просто із простим людським проханням допомогти тим відрізаним селам із сполученням. Жахливий стан дороги до цих сіл – одна з причин, чому перевізники неохоче відгукувались на пропозиції. Дороги в нас порозбивані, всі відмовляються, навіть ми замовляємо таксі. До нас теж відмовляються їхати. Однак ситуацію в районі все ж вдалося вирішити. Та поки що лише тимчасово. Укладений договір тимчасовий до відкриття пропозиції конкурсу. Нам дозволяє чинне законодавство. Із перевізником із Мукачева людина зголосилася нам допомогти. І він уже як тиждень перевозить людей із села між Великим Березним і селом Костева пастіль. Але цей рейс, він, так би мовити, випробовувальний. Перевізник побачить, воно йому окупується чи не окупиться, і потім уже прийме остаточне рішення, брати участь у конкурсі чи не брати. Наразі люди задоволені, однак хвилюються, чи захоче перевізник далі обслуговувати маршрут. У нас не було автобуса, ми добиралися хто на чому, машини були зайняті, хто пішо йшов, хто як. Два тижні ходить автобус, ну далі ще не знаємо, що буде. Автобус за день зараз здійснює 3 рейси. Люди кажуть, цього цілком достатньо. Зараз головне, що перевізник не передумав і не відмовився від маршруту.